Да. Славного Колеги, займайте місця. Пане Дідич, пан Дідич, сідайте, будь ласка, розпочинаємо свою роботу. У нас порядок денний народним депутатам розданий. У нас 4 питання. Є якісь доповнення до порядку денного? Слухаю, пане Мушак. Олександр Борисович, ще би просив вас дати мені хвилину для виступу. Нема доповнень до порядку денного. У нас 19 народних депутатів. В залі є повний кворум. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Надається слово народному депутату Мушаку. Хвилину. Шановні колеги, дуже коротко. Козаченко, Кучер, Бакуменко, Козаченко, Кулініч. Наступного тижня зустрітися і почати в цьому плані рухатися. От, по суті, в мене така пропозиція. Давайте виберемо, це може бути або понеділок, або вівторок, або четвер. І почати рухатись, бо насправді питання... Ми повністю, бо, може, Тарчик, є питання на округах, і питання, і тому, давайте, я думаю, коли у нас буде в комітетах, проведемо таку зустріч, і ті народні депутати, які мають бажання спілкування по цьому важливому питанню, зробимо робочу групу і почнемо процес вже по законопроектам. Добре, перше питання... Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про епізотичну ситуацію щодо африканської чуми свиней, шляхи попередження та подолання. У нас присутні, я не буду зачитувати, в чуми свиней. Це становитимуть пряму загрозу біологічної безпеки чуми, безпеки України. З початку 2017 року в Україні виявлено 43 випадки АЧС. У тому числі вперше на території Тернопільської, Донецької, Херсонської, Івано-Франківської та Дніпропетровської областей. Всього з 2012 року на території України зареєстровано 191 випадок захворювання на АЧС в 23 областях України. Враховуючи динаміку розповсюдження захворювання впродовж 2014-2018 років та здатність вірусу АЧС за короткий проміжок часу поширюватись на значні території, відповідно до прогнозів експертів, до кінця поточного року можна очікувати ще близько 150-200 випадків захворювання. При цьому кожен четвертий випадок ймовірно буде в свиногосподарстві, в першу чергу з низьким рівнем біозахисту. У зв'язку з відсутністю специфічних заходів профілактики і лікування в усіх населених пунктах та господарствах, в яких було виявлено захворювання, ліквідоване все поголов'я свиней, а це вже понад 120 тисяч голів тварин. Будь-яке погіршення ситуації або вжиття заходів в неповному обсязі неминуче призведе до блокування або обмеження експорту з України. В першу чергу продукції тваринництва, а в подальшому і рослинної продукції, що матиме надзвичайно негативні економічні наслідки. При цьому слід пам'ятати, що Україна є аграрною країною та входить в трійку лідерів по експорту зерна. Також слід враховувати, що у приватному секторі України утримується близько 4 мільйонів голів свиней, і саме тому поширення африканської чуми свиней може призвести до значного підвищення соціальної напруги в державі. Актуальність питання потребує його серйозного обговорення та прийняття відповідних рішень щодо процесів реорганізації Держпродспоживслужби і Національної поліції та їх впливу на ефективність профілактики та боротьби з епізоотіями. Друге, покращення матеріально-технічного забезпечення служб, причетних до виконання протиепізотичних заходів. Третє, розробка нормативної документації для недопущення поширення інфекційних хвороб. Закликаю народних депутатів, членів Аграрного комітету Верховної Ради, представників профільних асоціацій, експертне середовище, представників, керівників виконавчих органів влади максимально відповідально підійти до сьогоднішнього обговорення. Ми повинні не лише напрацювати комплекс заходів, що дозволить переламати негативні тенденції, але й забезпечити неухильний депутатський контроль за їх виконанням. Тепер для доповіді слово надається Лапі Володимиру Івановичу, голові Державної служби України. Будь ласка, Володимир Іванович.
Дякую, шановний Олександр Петрович, шановні народні депутати, шановні колеги. Наступний слайд, будь ласка. Дійсно, ситуація з захворюванням на африканську чуму свиней є надзвичайно складною. Я думаю, що без перебільшення буде сказати загрозливою. Ви бачите динаміку цього захворювання в Україні. Зараз воно вже зареєстровано в 23 областях. І ми також бачимо декілька серйозних осередків хвороби на африканську чуму свиней. Кількість випадків фіксації захворювання в цьому році – 43 випадки. Вона є безпрецедентною і має стати підставою для вжиття невідкладних і різких кроків щодо покращення ситуації в цій частині. Наступний слайд. По областях ви бачите, що в першу чергу це області, де північного регіону, але також, на жаль, ми маємо серйозну епізодичну картину в Одеській, Полтавській, Миколаївській області. Тобто фактично захворювання вже має декілька таких серйозних ареалів поширення. Наступний слайд. Тут ми бачимо кількість випадків захворювання у 2017 році. В основному це Полтавська, Харківська область, але також бачимо декілька таких надзвичайно тривожних сигналів по Рівненській, по Тернопільській, по Вінницькій областях. Це в області, тобто це говорить про те, що йде поширення хвороби по території України. Наступний слайд. Я ближче до мікрофону підтягнувся. Тут ми бачимо слайд, який показує сезонність хвороби в Україні. Ми бачимо, що пік захворювання припадає на перший-другий місяці календарного року, потім він дещо спадає, і надалі, знову ж таки, серйозне погіршення епізодичної ситуації вже з 7 по 12 місяці календарного року. Тобто ту ситуацію, яку ми маємо в цьому році, вона не є, скажімо, такою незвичайною, вона є просто масштабною в плані фіксації кількості випадків захворювання. При кожному випадку захворювання застосовуються заходи відповідно до чинної інструкції в Україні. Це карантинні обмеження в невеликовуличних пунктах, знищення всіх сприятливих тварин в осередках інфекції, зонування, зменшення щільності диких кабанів, контроль за недопущенням переміщення вантажів, зокрема через встановлення ветеринарно-поліцейських карантинних постів. Здійснюються заходи в зонах захисту і нагляду, зокрема моніторинг в зоні нагляду, дезінфекція, дезінфекція. Також здійснюється моніторинг в дикій фауні. Один з найважливіших елементів цієї роботи – це роз'яснювальна робота серед населення. Наступний слайд. Загалом, якщо говорити про ефективність тих заходів, які вживаються, то вони є достатньо ефективними, тому що в жодному із тих пунктів, які були оздоровлені, не фіксувалось повторення захворювання. Це означає, що заходи по ліквідації здійснюються ефективно. З іншого боку, те, що ми відчуваємо зараз, недостатньо ефективно здійснюються заходи по превентивні з метою уникнення подальшого поширення хвороби. Про причини я зупинюся дещо пізніше. На даний момент ми бачимо, що в Україні діє 47 неблагополучних пунктів по африканській чумі свиней. Наступний слайд. Тут, власне, ці пункти, вони значною мірою повторюють картину захворювання в поточному році. Також ще 4 пункти залишилися неоздоровленими з попереднього року. Наступний слайд. Про основні причини розповсюдження захворювання. В першу чергу це відсутність дієвого контролю при внутрішньодержавному переміщенні живих тварин та сировини. Зокрема, внаслідок законодавчих змін із закону про державний рух, вилучені повноваження Національної поліції зупиняти автомобілі, які перевозять худоби. Тобто такі заходи здійснюються за рішеннями ДНПК, відповідно до рішень ДНПК в тих пунктах, які є неблагополучними. Але з точки зору превентивної, з точки зору можливості контролю перевезення свиней, і не лише свиней, а і худоби у випадку захворювання, таких повноважень Національної поліції зараз не існує. Торгівля живими тваринами та сировиною на стихійних ринках, відповідно до рішення ДНПК, обласні державні адміністрації, Національна поліція, Держпродспоживслужба мають вжити всіх належних заходів для того, щоб припинити таку торгівлю. Проблемою є подвірний забій свиней та реалізація продуктів забою свиней. Ви знаєте, що давно в Верховній Раді піднімалось питання щодо обмеження масштабу такого подвірного забою. Я думаю, що абсолютно спокійно можна погодитися, коли подвірний забій використовується для власних потреб населення, тому що зрозуміло, що це продовольча
безпека, і це засоби для самовиживання в сільській місцевості. А коли подвіжний забій фактично використовується для торгівлі і свининою, свиньми, і продукцією свинарства, звичайно, що це надзвичайно великі ризики, це не відповідає практиці всіх розвинутих країн, в тому числі Європейського Союзу. Нехтування елементарними заходами біобезпеки в переважній більшості особистих підсобних господарств громадян та дрібних спеціалізованих господарствах. Дійсно, ми бачимо, що основна група ризику – це понад 90% випадків захворювання. Це, власне, такі категорії господарств, домогосподарства і дрібні ферми, які часто працюють поза легальним полем. До речі, в частині припинення діяльності незаконних ферм також відповідні доручення дані на рівні областей. Наші управління і Національна поліція здійснюють зараз цю роботу. Але зрозуміло, що проблема в Україні тут набагато глибша, ніж в порівнянні з іншими країнами, де є такі випадки захворювання. Я просто для порівняння наведу статистику по країнах Балтії. В трьох країнах від 300 до понад 1000 випадків захворювання на африканську чуму в рік, але там переважно це захворювання фіксується в дикій фауні. У нас наявність такого значного прошарку домогосподарств із низьким рівнем біобезпеки, воно дійсно створює суттєві ризики для подальшого поширення хвороби. Відсутність відповідальності за дії осіб, що призвели до розповсюдження хвороби. Ми проаналізували норми законодавства, передбачена відповідальність за більшість випадків порушень і в частині неідентифікації худоби, і в частині перевезення без документів, в частині порушення правил полювання. В переважній більшості випадків це від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. І зрозуміло, що це не той рівень відповідальності, який змушує суб'єктів ринку дотримуватись вимог закону. В цьому також є проблема, тому що поки господарюючі суб'єкти не будуть нести, які не дотримуються вимог законодавства, не будуть нести відповідальності, дуже важко буде забезпечити ефективний контроль поширення захворювання. Тривала процедура відшкодування коштів за вилучене знищення поголів'я тварин при ліквідації хвороби. Кабінету міністрів вже внесено зміни до постанови номер 1003, який регулює відшкодування коштів лише частково. Вона спрощена. Ми зараз напрацювали додаткові пропозиції. Опрацьовуємо з Міністерством аграрної політики, з центральними органами виконавчої влади, з тим, щоб максимально швидко відшкодовувати кошти за вилучену хворобу, тому що основна проблема – це коли люди не вірять в швидке відшкодування, вони зацікавлені в тому, щоб максимально швидко розпродати або свиней, або продукцію свинарства, і це сприяє поширенню захворювання. Відсутність належного обліку та дієвого механізму проведення ідентифікації. Верховною Радою внесено зміни до закону про ідентифікацію, які передбачають здешевлення вартості ідентифікації для фізичних осіб. Зараз проєкт відповідної постанови знаходиться на погодженні центральних органів виконавчої влади. Тобто ми цей процес запустимо вже в поточному році. Наступний слайд. Є проблеми також системного характеру, які стосуються фінансування системи ветмедицини. Ви знаєте, що два роки тому були прийняті зміни і до бюджетного кодексу, і до державного бюджету, і фінансування системи ветмедицини передано в сферу компетенції місцевих бюджетів. На жаль, у зв'язку з цим ми бачимо надзвичайно великі проблеми, зокрема, в Полтавській області, де, як ми бачили, одна з таких серйозних областей в плані захворювання. В деяких установах ветеринарної медицини люди працюють на півставки, тому що неналежне фінансування виділено з місцевого бюджету. З нашої точки зору це неприйнятна ситуація і треба кардинально ставити питання про повернення фінансування системи ветмедицини з державного бюджету. Про порядок ідентифікації я вже зупинявся. На жаль, протягом останніх років хронічне недофінансування системи здійснення протиепізоотичних заходів. Попередній рік 56 мільйонів гривень на відповідну програму, із яких менше ніж 50 мільйонів гривень було спрямовано безпосередньо на здійснення протиепізоотичних заходів. Решта – це участь в міжнародних організаціях, в тому числі Міжнародне епізоотичне бюро. Але для порівняння я можу навести цифру, що лише маленька така країна, як Македонія, і лише на одну хворобу в рік, мається на увазі вузликовий дерматит, в рік витратила 4 мільйони євро. Ви можете порівняти цифру 56 мільйонів гривень і 4 мільйони євро і зрозуміти, наскільки недофінансованою зараз є протиепізоотичні заходи. Ми подавали розрахунку щодо належних потреб фінансування безпосередньо на заходи 360 мільйонів гривень, невідкладні потреби оцінювали 190 мільйонів гривень.
Завдяки підтримці, в тому числі аграрного комітету, ми все-таки збільшили обсяги фінансування, тобто Верховна Рада збільшила обсяги фінансування в державному бюджеті з 56 до 113 мільйонів гривень. Але це не та сума, яка дозволяє ефективно боротися з захворюваннями. Я вже не кажу про оновлення засобів боротьби, тому що фактично всі ці кошти вони спрямовуються на вакцини, на діагностику, на дезінфектанти. Тобто там не закладені жодних капітальних вкладень на покращення системи епізоотичного благополуччя. Ну і про те, що необхідно збільшувати повноваження ветеринарних інспекторів в частині контролю і органів Національної поліції в частині перевезення худоби, яка входить в групу ризику, про це я також вже говорив. Наступний слайд. Ті документи, які зараз напрацьовані і знаходяться на різній стадії погодження в Кабінеті міністрів України, це проєкт постанови Кабінету міністрів питання посилення ветеринарно-санітарного контролю під час переміщення тварин та харчових продуктів тваринного походження. Мова йде про те, що будуть спільні робочі групи з Національною поліцією, які будуть виїжджати в регіони, перевіряти ефективність здійснення епізоотичних заходів і господарюючих суб'єктів, і посадових осіб різних центральних органів виконавчої влади. За наслідками цих перевірок будуть і кадрові, і адміністративні рішення щодо осіб, які порушують законодавство або вживають недостатньо заходів для локалізації захворювань. Проєкт наказу Міністерства аграрної політики про затвердження інструкції щодо отримання свиней з метою недопущення поширення інфекційних хвороб. Декілька разів ми опрацьовували цей проєкт інструкції з регуляторною службою України. Зараз напрацьована компромісна збалансована редакція. Ближчим часом вона буде надіслана на погодження. Сподіваємося, що затверджена на рівні юстованого наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України. Проєкт наказу Мінагрополітики про затвердження інструкції з профілактики та боротьби з африканською чумою свиней. Зміни, які в тому числі зумовлюють певну лібералізацію в регулюванні по локалізації захворювання. Зокрема, ми зараз в 3-кілометровій зоні спалюємо навіть тих свиней, які зрозуміло, що вони здорові. Вже багато європейських країн перейшли на інший режим, коли в осередку свині вилучаються і спалюються. В 3-кілометровій зоні після проведення досліджень вони направляються на переробку, виключно на термічну переробку. Це дає можливість зменшити витрати, в першу чергу місцевих бюджетів, на проведення відповідних заходів. Дуже важливий проєкт закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення заходів з біологічної безпеки та збереження тваринництва в Україні. Тут мова йде про всі ті кроки, на яких вже зупинявся. Це і повноваження, це і штрафи. Але із моментів, які заслуговують на увагу, хотів би також зупинитися на нормах, які передбачають також часткове відшкодування вартості втрачених свиней для товарних господарств. Тому що зараз таке відшкодування відбувається тільки для домогосподарств населення. Тобто є і такі стримуючі заходи, є штрафні санкції, але є і стимулюючі заходи, які дозволять збалансувати цю законодавчу пропозицію. Зараз цей проєкт закону надісланий на погодження центральних органів виконавчої влади. Сподіваємося на підтримку і членів аграрного комітету, і інших народних депутатів при розгляді Верховної Ради України. Проєкт постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку використання коштів, передбачених в державному бюджеті для фінансування заходів, пов'язаних з утилізацією, видаленням побічних продуктів. Тут це мова йде про дотації на утилізацію побічних продуктів категорії 1, які несуть високі групи ризику для того, щоб ветзаводи могли ефективно здійснювати заходи по утилізації. І проєкт постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку використання коштів, передбачених в державному бюджеті для здійснення протиепізоотичних заходів та переліку послуг спеціалістів від медицини, які проводять ветеринарну практику. Знову ж таки, мова йде про постанову номер 413, відповідно тих змін в регулюванні, щоб ми могли належним чином адмініструвати систему протиепізоотичних заходів в Україні. Наступний слайд. Тут великого секрету немає. Шляхи розв'язання – це належне фінансування, своєчасне забезпечення препаратами в частині виділених коштів з державного бюджету, це удосконалення лабораторної мережі, системи Держпродспоживслужби. Дуже важливий акцент і відповідне рішення, знову ж таки, прийняті на рівні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, це забезпечення широкої інформаційно-просвітницької кампанії щодо запобігання африканській чумі свиней, в першу чергу для дрібних господарств і домогосподарств населення.
реанімація системи ВЕЦАН заводів в Україні. Наступний слайд. Дякую за увагу. Я для того, щоб підсумувати, хотів би дещо структурувати ті пропозиції, які були озвучені. Є структурні питання, дуже важко. Це відповідальність. Я на цьому акцентував увагу, причому відповідальність державному, так і на рівні регіональному, з тим, щоб консолідувати зусилля в боротьбі з цим захворюванням. Дякую. Спасибі, Володимир Іванович. Зараз для доповіді слово надається Юрчишину Петру Васильовичу, голові підкомітету з питань харчової промисловості, ветеринарії та торгівлі. І тому нам сьогодні потрібно вийти з чіткими балансованими рішеннями, що дозволить значно мінімізувати ризики. На мій погляд, є декілька важливих складових цього питання. Перше. В яких умовах працює новостворена служба Держпродспоживслужба? Чи достатньо приміщень і обладнання? В першу чергу, обладнання для здійснення протиепізотичних робіт. Чи достатньо фінансування на протиепізотичні заходи? Ви знаєте, що аграрний комітет підтримав рішення щодо виділення 200 мільйонів гривень, а саме на ці заходи, але в бюджеті сьогодні є вдвічі менше. І взагалі, як фінансується система ветмедицини із місцевих бюджетів? Наскільки сьогодні залежить фінансування з місцевого рівня? Адже хвороба не знають меж між областями, а також між країнами. Друге, як здійснюється інституційна співпраця? Ми знаємо, що ліквідовано ветеринарну міліцію. Навіть враховуючи неоднозначне ставлення до неї, виникає просте питання, що ми маємо в заміну? Як відбувається співпраця із Національною поліцією, Державною службою надзвичайних ситуацій, Держлісагентством? Значить, я хочу сказати, що в достатній мірі сьогодні фінансується з місцевого бюджету, адже, як правило, сьогодні на місцевих рівнях, обласних рівнях, заступники голів державних обласних адміністрацій саме очолюють оці служби. І взагалі, наскільки ефективно використовується рішення Державної служби надзвичайних протиепізотичних комісій. Третє. Зміни до законодавства і нормативно-правового регулювання. Такого масштабу складні питання неможливо вирішити без довіри та відповідальності. Довіра – це власне відшкодування вартості вилучених у населення свиней. Слід також подумати про програми компенсації для товарних господарств. От в такий спосіб ми не залучимо інвестицій. Коли штраф для особи завдає неправомірної шкоди вітчизняному тваринництву, а саме і біобезпеки 51 гривню, на мою думку, необхідно приймати невідкладні і серйозні рішення на парламентському рівні. Тому чекаємо від уряду відповідних пропозицій. Четверте, але не менш важливе, слід посилити контрольну функцію парламенту і аграрного комітету Верховної Ради України. Ми будемо вимагати повної і вичерпної інформації від Держпродспоживслужби щодо ситуації із основними захворюваннями. Забезпечимо оперативне реагування на загрози, що виникають. Все зазначене знайшло відображення в проєкті рішення Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики і земельних відносин. Тому закликаю членів нашого комітету активно включитися в обговорення цього рішення, а після прийняття контролювати його виконання. Я звертаюся до всіх присутніх. Без перебільшення, від наших з вами дій залежить продовольча безпека держави, здійснення міжнародної торгівлі сільськогосподарською продукцією, наповнення бюджетів усіх рівнів, а відтак і благополуччя наших громадян. Закликаю усіх безумовно виконання напрацьованих рішень. Шановні народні депутати, я хочу сказати, ми сьогодні маємо нову створену службу Держпродспоживслужбу, яка пройшла і проходить відповідне навчання. На обласних рівнях керівники пройшли конкурсний відбір, але є в областях, де вони пройшли, але їх не призначають.
от в частності в Хмельницькій області, не пройшов погодження з губернатором той, хто пройшов конкурсний відбір. Губернатор пише, нема відповідної кваліфікації. Притім всім, що губернатор абсолютно не володіє знаннями, що села, тваринництва, сільського господарства. І взагалі державна служба зняла таке питання щодо погодження. Тому я хотів би сьогодні голову служби, Володимир Іванович, виконати норму закону і призначити своїм наказом людину і питатися. Тому в інший спосіб ми не вирішимо даного питання. Дякую. Спасибі, Петро Васильович. Зараз до дискусії запрошую народних депутатів. У кого є яке питання, побажання виступу? Прошу. Давиденко, хто ще? Амілянович, Кучер. По порядку, Давиденко. Шановні колеги, ми з вами дійсно перед прийняттям бюджету до другого читання зверталися і до бюджетного комітету по збільшенню програми на 28.09.020 на протиепізотичні заходи та участь у міжнародному епізотичному бюро до 259 мільйонів гривень. І відповідне рішення було. Я вважаю бюджетного комітету, я вважаю, що, ну, скажімо так, депутати аграрного комітету свою справу зробили позитивно, і Держпродслужба вчасно не надала або вже не дала достатньо аргументів для того, щоб ця програма, видатки по цій програмі були збільшені. Збільшили їх всього-навсього на 57 мільйонів до 113 мільйонів гривень. Тому, ну, Володимир Іванович це говорив, якби, і це дійсно залишається проблемою. Потім хотів би наголосити на недостатньому інформуванні про африканську чуму свиней, яка відбувається в наших регіонах. Тобто хотілося б, щоб в нашому проєкті звернення до Кабінету міністрів України було обов'язково, був такий пункт, щоб губернатори по місцевому телебаченню надавали інформацію про африканську чуму свиней, надавали інформацію про протиепізотичні заходи, які можна запроваджувати там на своїх подвір'ях, в домогосподарствах, де можна придбавати ті чи інші ветеринарні препарати, які би могли уникнути спалахів африканської чуми. Ну, і також хочу сказати, як, знаєте, заїжджаєш в округ, то такого немає, якщо ти приїжджаєш в село, або ж дуже часто бачиш, коли свиней скупають, потім там, ну, везуть кудись, але не на бойню, забивають їх, ну, і далі, зрозуміло, там реалізовують на ринках. Тобто, сьогодні бойні у нас також являють, ну, є на загальній системі оподаткування. Скажімо так, ціна на свинину, на живець буде однакова, от, але при цьому всьому бойні вимушені, ну, не вимушені, а вони повинні заплатити податок на додану вартість, що в свою чергу робить їхню продукцію неконкурентно спроможною на ринку. От, тому мені здається, що Міністерство аграрної політики могло би напрацювати якусь таку програму, яка би могла би, скажімо так, покрити цю різницю і тим самим оцей ніким не контрольований продаж живця по сільським там селищним і селищам якось все-таки там, можливо, за допомогою сільських селищних голів якось все-таки привести це в якийсь нормальний порядок, тому що ми рух інакшими способами не зможемо контролювати. Ну і також все-таки ми тут говорили про асоціацію, тобто, ну, за останні два роки нічого не змінюється, ми говоримо, що нам треба спільно працювати, але цієї роботи немає, то я, скажімо так, як і мешканець Чернігівської області, де найбільше спалахів, тобто у нас є якийсь досвід там співпраці з головами районних державних адміністрацій, вони ж є головами комісій надзвичайних в районах, да, тобто, що ми цю зону нагляду, скажімо так,
ну, приймаються відповідні документи, от вводиться зона нагляду, а тоді вже приватний сектор ну, виставляє дисбар'єри, якби і контролює рух тварин. Ну, таким чином. Спасибо. Можливо, це спасибо. Закон. Народний депутат Амельянович, будь ласка. Уважаемые коллеги, то, что мы проводим сегодня расширенное заседание комитета и рассматриваем вопросы ЧАЭС, само по себе говорит о том, что к этой проблематике наконец-то начинает обращаться внимание более пристальное, чем это было еще вчера. Несмотря на то, что проблема требовала этого внимания не только вчера, а позавчера, в начале 2016 года, в течение всего 2015 и, может быть, даже в начале 2014. Проблема действительно глобальная, и поэтому я ни в коей мере не хочу назначать ответственным за ее развитие или ее локализацию ни конкретно взятую службу, ни конкретно взятого главу этой службы, ни даже конкретно взятое профильное министерство. Но, тем не менее, очень жаль, что сегодня на комитете отсутствует профильный министр. Я не знаю, кто представляет профильное министерство вместо него. Первый заместитель министра. Первый заместитель министра. Тогда я в части своего выступления хотел бы задать вопрос, услышать ответ и продолжить свое выступление. И мой вопрос звучит следующим образом. Что конкретно, какое количество письменных обращений, докладных, служебных, профильное министерство направило на кабинет министров или первому вице-премьеру по экономике, который является по своим служебным обязанностям главой чрезвычайной государственной противоэпизодической комиссии, для того, чтобы проблематика АЧС, которая стоит в стране острейшим образом, была поднята действительно на государственный уровень. На сегодняшний день ЧПК государственного уровня не было проведено еще ни разу. Несмотря на мои обращения как народного депутата и в адрес премьера, и в адрес первого вице-премьера, не единожды ЧПК ни разу не проводилось. Поэтому мой вопрос к первому заместителю министра. Сколько раз министрам или министерствам как таковым, мне все равно в чьем лице, поднимался этот вопрос на уровне Кабмина? Да. Максим Петрович, коротко, пожалуйста. Ну, дякую за запитання. Справа в тому, що кількість наших звернень, там, доповідних і листів, вона є великою, але думаю, що переважно більшість присутніх і переважно більшість відсутніх, яких турбує проблема африканської чуми, навряд чи цікавить кількість написаних листів, цікавлять результати. Щодо результатів. У нас є певна проблема у міжвідомчій взаємодії, це не нова історія, і ДНПК, яка проводилася, до речі, в грудні минулого року, і в цьому році проводилася вже надзвичайна комісія, приймає рішення, які потребують виконання з боку різних органів влади. Зокрема, ми не можемо ефективно забезпечити локалізацію спалахів, якщо немає взаємодії з Міністерством внутрішніх справ. Це питання розглядалося на рівні прем'єра, і було дано доручення щодо утворення мобільних груп, в складі яких будуть працівники Держпродспоживслужби, інших відомств і в тому числі Національна поліція. В них будуть повноваження щодо оперативного реагування, там, догляду транспортних засобів і так далі. Відповідно, утворення цих мобільних груп буде здійснено постановою Кабінету міністрів. Вона зараз проходить фінальні погодження і наступного засідання Кабінету міністрів буде схвалена, ці групи будуть утворені і почнуть роботу. Що стосується конкретних кроків по фінансуванню. Так, 50 мільйонів – це менше, ніж те, що заявлялося, але 50 мільйонів – це більше, ніж те, що було. І цих 50 мільйонів додаткових, вони дозволяють, принаймні, оперативно реагувати на якісь
виклики, які виникають. І це те, що забезпечить ургентні заходи, фінансування таких заходів. Власне, в двох словах щодо тих дій. Насправді, все це на рівні уряду усвідомлюється, проблема усвідомлюється, і заходи щодо запобігання вживаються. Але вам всім відома проблематика біологічної частини, мається на увазі, як цей вірус розповсюджується, і що він не підлягає лікуванню взагалі, і про його високу життєздатність поза межами живого організму. І все це створює певні проблеми і призводить до тієї ситуації, яка у нас на сьогоднішній день є. Дякую. Спасибо, Максим Петрович. Я прошу пана Мільоновича, що коротке запитання, бо у нас ще декілька народних депутатів, потім треба резолюції. Большое спасибо за предоставленное слово, большое спасибо за ответ. Ответ был, спасибо, достаточно развернутый. Но ответ был по-прежнему о министерство может быть с Кабмином. Насколько мне известно, ЧПК проводилось в селектор при сложившейся сегодня ситуации. Коллеги, давайте задумаемся, что бы происходило, не представляет прямой опасности для здоровья людей сибирской язвы. На сегодня мы вынуждены констатировать, в выступлении главы службы не прозвучала, к сожалению, цифра, что поголовье 7 миллионов 640 среднестатистического поголовья среднегодового на начало 15-го – 35%. Из 43 случаев, о которых сказал, я сформулировал свой вопрос к министерству, как часто АЧС. Я понимаю, что само по себе министерство не в состоянии в рамках страны эффективно закрыть этот вопрос. Я понимаю, как функционирует вертикаль исполнительной власти. Поэтому на питание розробити порядок компенсації, розробити механізм визначення ціни, компенсує дуже швидкий механізм ідентифікації, який, надзвичайно важливий, тому що так ми не контролюємо. І я хочу сказати, я коли дивився на карту, де багато тільки проїжджаєш Любар і Гриців, там кожна четверта машина везе живець. І ніяких механізмів, як це спинити, немає. То у Хмельницькій області основні заходи, і в першу чергу фінансові, через компенсацію. Іншого, чого я ще не перелічив сюди, так? Де фактично нівелювали кожну службу, яку я назвав, на рівні... Спасибо. Григорій Михайлович Заболотний. Я буквально тезисно кілька речень хотів би сказати про те, що абсолютно правильно висловилися колеги. Це говорить про те, що у багатьох є досвід роботи, і вони знають чітко, як ми вже переживали в своєму житті не один раз, не одну епідемію. Ви згадайте, як, чому стало так мало поголів'я корів. Перше, що нас вивозили ферми повністю до хвоста, як кажуть, через туберкульоз. Потім завезли телиці парувального віку і нетелі, завезли з-за кордону, завезли разом з нетелями, завезли лейкоз. І таким чином дуже багато ми втратили на молочно-товарних фермах. І сьогодні в багатьох господарствах вже корову можна тільки там десь побачити, рідко де, швидко будемо червоні книжці шукати. Що сьогодні? Я згоден з Андрієм, що треба шукати вже якісь, все-таки боротися з причинами. Ну і з наслідками теж. Бо якщо наслідки не враховувати, то нас чекає сумне майбутнє. Найперше, я підтримую тезу, що треба обов'язково людям відшкодовувати знищену худобу. В іншому випадку вони будуть приховувати ці факти і ніколи не будемо знати правильної статистики і скільки де хворої худоби. Друге, що я хотів би, Володимир Іванович, вас попросити, це вже наголосити на те, що повинен бути спецтранспорт для перевезення худоби. Так, ми сьогодні везуть насіння, завтра людей кудись перевозять, післязавтра будівельні матеріали, через день вже там везуть худобу, яка вже там кінці склала, ще через день везуть вже молодняк і маточне поголів'я. Це неправильно. Ви згадайте, як були в нас епідемії. У нас було виділено кожному, було правління, рішення правлінням, чи це директор ДОСПу, він затверджував спеціальний транспорт, якщо такі випадки, коли можна яким транспортом виключно тоді його готують, людина знає вже правила, як його готувати, цей спецтранспорт для перевезення.
молодняка і маточного поголів'я. Я вважаю, що треба серйозний дуже рух поставити контроль за рухом поголів'я між областями, між районами. Це районні служби, обласні служби. Взяти їх, як кажуть, за горлянку і заставити працювати, тому що це каторжна робота, це треба вночі слідкувати, бо ж багато знають, а раз контролюють, ми ж досвіду знаємо. Значить, перевозять вночі або під досвідок, там, коли ще всі сплять. І дуже важливо сьогодні відновити, щоб класно працювали ветсанзаводи. У нас вони взагалі запущені, і тільки-тільки ми починаємо їх відчухувати і знову повертати до того, як вони воно при Павлу Павловичу працювали. Так, це Павло Петрович працювали. Це, знаєте що, не працюють ветсанзаводи, починають працювати стихійні скотомогильники. А що таке стихійні скотомогильники, ми всі знаємо, це підґрунтові води. А потім це ми п'ємо, поїмо своїх дітей і самі п'ємо, і хворіємо, і не знаємо від чого. Тому, щоб не було цих стихійних скотомогильників, треба відновити дуже на серйозний рівень, поставити роботу ветсанзаводів. Передостаннє і останнє. Я хочу сказати, що з губернаторами треба рахуватися. І треба з ними погоджувати, звичайно. Я думаю, що рідко, можливо, з яким керівник служби не зможе знайти спільної мови. Тому що губернатор відповідає за доручену територію перед Кабміном, він відповідає перед президентом, і з ним треба, він не зацікавлений. Тому, я думаю, губернатор, щоб до нього прийшов дійсно якийсь неук або людина, яка не розуміється на цих проблемах. Губернатор зацікавлений, щоб в нього був порядок, бо його потім в кінці кінців запитають. Тому, можливо, є такі, що десь хтось не розуміє. Треба дійсно, якщо треба, там і можливо, і голову, і заступників підключати. Ми переконаємо, де треба. І останнє. Я вношу пропозицію, Олександр Борисович, щоб ми зробили по цьому питанню через десь на кінець квітня комітетські слухання, і не в Києві, а на серйозних виробничих об'єктах. Побачимо, що робиться, як виконуються ті заходи, які ми сьогодні приймемо і так далі. Я думаю, що це можна зробити на території Вінницької області, Київської чи Черкаської ось, де ближче, де всім однакова відстань добратися, доїхати. І ми, думаю, що ми організуємо там непогане і навчання, і покажемо практично, як люди роблять. І служба зуміє показати заходи, які вони впроваджують за останній час. Дякую. Спасибі, Григорій Романович. Але я розширив би питання. Ми сьогодні тільки тему АЧС, в нас ще є тема пташиного грипу, медулярного дерматиту. Я б тоді це зробив би протиепізотична ситуація в країні і на якомусь господарстві. Подивилось би це і всі заходи. Ми ж щось вже зробимо по нашим пропозиціям, по нашим спілкуванням з урядом, з ЧПК, і вже буде якийсь іток. Я думаю, ми це поставимо на голосування. Це дуже слушна пропозиція. І десь там в кінці квітня проведемо десь на базі якогось господарства, вибраного найбільш підготовленого, і зробимо. Спасибо, Григорій. Є ще народних депутатів? Нема. Тому я з вашої зараз зачитаю резолюцію коротко. Ні? Часу у нас, Григорій Михайлович, ми не вспіємо вже. У нас ще 4 законопроекти. Хто там? Павло Петрович, хвилину, максимум все. І пропозиціями народних депутатів, щоб ми її проголосували і далі дали вже ход цій резолюції. За результатами обговорення, з метою забезпечення дієвого контролю за дотриманням ветеринарного законодавства та недопущення поширення збудників особливо небезпечних хвороб тварин. Перше. Звернутися до президента України щодо необхідності надання доручення головам обласних державних адміністрацій стосовно забезпечення виконання рішень Державної надзвичайної протиепідемічної комісії при Кабінеті міністрів та здійснення невідкладного відшкодування вартості вилучених свиней відповідно до рішень Державних надзвичайних протиепідемічних комісій. Друге.
звернутися до прем'єр-міністра України Гройсмана щодо надання, згідно з законом України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності, відповідного доручення прем'єр-міністра України про проведення протягом 2017 року позапланових заходів державного ветеринарно-санітарного контролю щодо суб'єктів господарювання, діяльність яких пов'язана з вирощенням, утриманням, реалізацією живих свиней, їх забоєм, переробкою та обігом продукції з них. Третє. Рекомендувати Кабінету міністрів України передбачити в проєкту закону України про державний бюджет на 2018 рік фінансування державних лікарень та лабораторій ветеринарної медицини із загального фонду державного бюджету. 3.2. Забезпечити невідкладну передачу цілісних майнових комплексів лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я України під порядкування Держпродслужби відповідно до потреби з метою належного розміщення їх територіальних органів. 3.3. Прискорити внесення на розгляд Верховної Ради України проєкту закону України щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення заходів з біологічної безпеки та збереження тваринництва в Україні. 3.4. Підготувати і внести на розгляд Верховної Ради України проєкту закону України щодо внесення змін до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративні правопорушення стосовно підвищення відповідальності осіб, які, дії яких привели до розповсюдження небезпечних хвороб тварин. 3.5. Доручити Державній регуляторній службі України прискорити опрацювання проєктів законодавчих та нормативно-правових актів, розроблених Мінагрополітики та Держпродспоживслужбою, а саме проєкту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення заходів із біологічної безпеки та збереження тваринництва в Україні, проєкти постанов Кабміну України про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для фінансування заходів, пов'язаних з утилізацією видаленням побічних продуктів тваринного походження, не призначених для споживання людиною. Проєкту змін до інструкції з профілактики та боротьби з африканською чумою свиней. Проєкту інструкції щодо утримання свиней з метою недопущення поширення інфекційних хвороб. Забезпечити збільшення фінансування протиепізотичних заходів відповідно до потреби Держпродслужби України. Четверте. Рекомендувати голові Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Кабінеті міністрів України, першому віце-прем'єр-міністру України пану Кубіву, взяти під особистий контроль виконання рішень Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Кабінеті міністрів України. П'яте. Рекомендувати Держпродспоживслужбі забезпечити моніторинг виконання рішень Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Кабміні. Про хід виконання заходів з профілактики та ліквідації АЧС інформувати Комітет Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин. Отже, з доопрацюваннях народних депутатів, ті, що сьогодні висказали, прошу затвердити дану нашу резолюцію. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Один. Резолюція прийнята. Я рахую, що заходи, які ми проводимо, мають наслідками такі резолюції. І далі постійний контроль з наш парламентський з боку Комітету Верховної Ради. І ще одне наголосування.